Пані Доброго Ірина, дня, мої Олександр. любі. Добрий день. Давно вас не бачила всіх. З Новим роком вас. Ще не бачили в цьому році. Ну що, мої юні географи, я впевнена, що ви відпочили за канікули. От, набралися сил для нових подорожей. От, і хто пам'ятає до Нового року, які ми країни відвідували, на якому материку ми зупинилися, де ми там застрягли трішечки. Мирослава, кажіть. Можете мені допомагати вмикати звук дітям, тому що сьогодні я, на жаль, з телефону Так, не так, маю так, світла так, вдома. так, включаю Мирославу, дам. Добрий день. В останньому занятті ми вивчали, на якому я була, я не знаю, в тому році, ми вивчали, в яких країнах як святкують Новий рік. Так, це було передостаннє заняття перед Новим роком. А останнє, що ми вчили до того про традиції Нового року, материк. Мілана, мабуть, пам'ятає. Так, зараз секундочку. Мілана, Мілана, Мілана. Так, Мілашка, да, включаю тебе. Пам'ятаєш, Мілан? У нас був материк Америка. Південна Америка. Так, останні країни, про яку ми говорили, це була Бразилія. От, і взагалі ми говорили про Південну Америку, індіанців, їхні традиції, чим вони займаються, і дивилися, що цікавого є в країні Бразилія. Ну, а дійсно, перед останнім уроком, у нас перед Новим роком, ми говорили про традиції в різних країнах світу. Кожен з вас говорив, яка йому традиція сподобалась. От я як зараз пам'ятаю, що Мілані сподобалося, що в Іспанії їдять під бій курантів виноград. Чи зробила ти таку традицію в цьому році для себе, чи ні? Ні. Не робила? А хто-небудь зробив таку для себе новизну, яку-небудь, якусь традицію з іншої країни світу використали? Ні, нема таких. А взагалі, ви зустрічаєте Новий рік? Ви чекаєте цих 12:00 чи ні? Чи ви лягаєте спати? Мирославка хоче щось сказати. Зараз Мирославку включимо. Я Кажи. хотіла сказати, що я в цьому новому році я лягла в 11, а не чекала 12, а поза тому, то я, мабуть, навіть у третій ранку ляг. Ну, не у третій. Ого, я зрозуміла, нічого собі, Я зрозуміла. чекала. Ти чекала, так, добре. Софія Ізмайлова, ти лягаєш спати, ти чекаєш? Так, зараз Софійку ми включимо. Включаємо Софійка, давай. Зараз щось десь підвисло. Зараз Софійка, а ну кажи. Я чекала 12 години. Чекали. Говорить, я чекала, Ага, говорить. то дорослі вже, як дорослі діти, зрозуміло. Ну, ви знаєте, що цей тиждень на каналі Поклик у нас тиждень супергероїв, так? І супергерої, деякі з них, не усі, звісно, підготували для вас цікаві завдання стосовно Південної Америки. От, це зашифровані слова, які ви маєте відгадати, і вони будуть пов'язані чи трішечки з Південною Америкою. Ну що, готові? Трішки буде треба подумати, я попереджаю, тому що не все так просто. Супергерої простих завдань не дають. Але при цьому не менше цікаво буде. Ну що, поїхали. Каже Мілан. Так, зараз, А Міла. я знаю, що в південні 970. Так,
Щось Міланочка десь підвисло, мабуть, да? Так. Так. Зараз хто в нас? Так, пані Дарина, десь щось підвисає у нас. Трішки зависла. Трішки Мілан, зависли, можеш... да. Да, давайте так. Знову. Міланка, можеш повторити, будь ласка, що ти говорила? Ти знаєш, що в Південній Америці є що? 79 метрів. Так, абсолютно вірно. Найвищий водоспад світу – це Анхель. Так, ну що, переходимо до наших завдань від супергероїв. І зараз на екрані вийде перше завдання. Перше завдання для вас підготувала супергеройка, жінка, кішка. Всі бачите? От. Бачимо. Жінка, да. Кішка дійсно має такі кіхтики, так, як справжня, звісно, кішечка. І вона нацарапала якесь слово, нам зашифрувала. Ми маємо відгадати, що ж це є за слово, завдяки її царапка. Дивіться, перше царапалко, бачите, ось таке гострий, наче такий кутик. Як ви думаєте, яка це літерка? Відносимо царапалку з літеркою. Хто знає, хто знайшов, яка це перша літера? Будь ласка, допомагайте мені, добре, якщо так, хтось так. Багато вже підняло ручку. Ага. Спершу підняла у нас так, Лілечка, давай, Лілечка, кажи. Потім Софійка Ізмайлова готується. Поки що не... Не чую. Не знайшла, мабуть, ще так. Ану, так, Софійка, ну потім, допомагай. Да, яка Софійку перша літера? Включаємо. Софійка, кажи. С. С, ти вважаєш. А я бачу, що перший значок, ось він, дивися, ось так вигнутий. А у С в іншу сторону, дивись. То, мабуть, так, це літера яка буде? М. А чого М? А, К, К. Літера К. Дивіться ще раз. Ось такий значочок, де він є. Ось тут, поблизу літери К. Ось в іншу сторону. Так. Десь нас... собі на листочку фіксуйте. Перша літера К. Так, наступне. Дивіться, ось таке, наче кружечок. Що ж це за літера схована там буде? Так, наступна у піднімаємо нас ручки. Женечка відповідає. Кажи, Женя. Буква О. О, ти вважаєш буква О. Дивися, кружечок. Літера О не в кружечку знаходиться. А в кружечку не знаходиться яка? Ну, не кружечок, це да, ромбик такий. Літера. Мілашка, допомагай. Так, зараз ми включимо Мілашку. Зараз включаємо. Л, так, запам'ятали. К-Л. Наступний значок. Дивіться, наче як галочка, так? Ось така галочка. Що ж це за літера? Хто побачив? Так, ну тут у нас є підняті ручки. Скажи, Кирил, ти хочеш відповісти? Бо Кирил піднімав, але опустив. Кирил, ти побачив цю букву, ні? Не побачив? Третю відгадуємо, третій значок у нас такий, оп. Так, ну поки що Кирил вагається. Кирил, ні, ти не бачиш, да? Так, добре, тоді ми включаємо Ізмайлову. Так, Софійку, кажи, Софійка, давай ми тобі включимо. Я десь підвисла, Софійка. Добре. Що ж це за літера? Мілашка, кажи. Ну, похоже, ну, там на самому ділі.
Яка літера? Я хтось від когось вже почула, хтось правильно сказав. Літера? Я сказав. У, правильно. І так, у нас є три літери. Клу. І продовжимо. Дивіться, ось така прям справжня кішка. Да, царап-царап зробила. Дивіться, з кіктиками. Що ж це за літера? Це явно з цього квадратику. Так. Хто знайшов? Ну що ж, давайте, Женечка, давай, кажи. М, так? Правильно почула? М, правильно. Клум. Можливо, хтось догадується, що це за літера. О, що це за слово вже? Клум. Ніхто не здогадується, дві ще літери залишилося. Дивіться, ось такий цікавий символ. Така наче галочка, але перевернута. Що ж це за літера? А, хто в нас хоче? Хто в нас хоче відгадати? Підказка Софійка. Софійка Ізмайлова, кажи. Я не додалася, яке слово це. А яке це слово? Кажи, яке це слово? Абсолютно ні. Клумба. Так, це клумба, дивіться. І ось значок галка перевернена, ось вона, літера Б. І остання, так, така цікавенький фрагмент, це А, це слово клумба. Ну, на клумбі, ви знаєте, у нас ростуть що? Квіти. Так, на клумбі у нас ростуть квіти, абсолютно вірно. І в Південній Америці дуже багато взагалі екзотичних речей, ви про це знаєте. І одна із найекзотичніших рослин, яку ви можете зустріти в Південній Америці, а її ми можемо побачити не лише там, а ще в на островах в Тихому океані, ось туди вище над Австралією. Ця квітка називається рафлезія. Це найбільша квітка світу. Вона в зріст, так, тобто може сягати аж 90 сантиметрів. Уявляєте собі? От. І вона може важити 7 кілограм. Отака квітка здоровезна. Ще раз нагадую назву. Це рафлезія. Так, запам'ятайте. Найбільша квітка світу. Місце і коли жарко, щоб не напекло голову, вони вдягають ну і дійсно, а чому б ні, вона така здорова, величезна, покриває повністю голову. Ось така найбільша квітка світу, рафлесія. От, хто-небудь чув про таку квітку раніше чи ні? Так, зараз подивимось. Ну що ж, хто в нас почув? Так, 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 ну все ті самі. Давай, бачили, Кіроч, да, Кірочка, да? Може. Кірочка, Мілана, ну-ка. Щось хоче додати. Кірочка, вона давно тягне ручку, але не піднімає. Кірочка, ти хочеш нам сказати, ні? Так, Мілана, щось хоче Мілана додати. В неї такий неприємний запах, тому що її запилюють мухи. Так, так. Це теж один цікавий, такий цікавий факт, що дійсно вона, на жаль, трішечки, скажімо так, смердить, неприємно пахне. Так, абсолютно вірно. Ну, цю квітку дуже часто зображують в різних мультфільмах. Ось така от жінка-кішка нам підготувала такий от сюрприз. Софія, бачу, що ти зробила собі котика. Супер. Так, ну а наступна загадка для вас відбуде від зеленого супергероя. Який супергерой у нас зеленого кольору? Так, Женечка, каже. Женя знає. Так, що Женю, давайте Женю. Черепашка-ніндзя. Ага, є черепашка-ніндзя, але я кажу один супергерой, черепашка ж ніндзя, їх там аж 4, так? А тут один зелений такий кремезний чоловік. Так, Ліля, ти знаєш, хто це?
хто зелений супергерой? Здорово. Халк, абсолютно вірно. Так, ну готуйтеся, бо Халк ще ваші завдання підготував, аніж жінка-кішка. І так, зараз одну секунду, у вас на екрані з'явиться завдання від Халка. І так, ось він. Халк, мужний і сильний супергерой. Халк теж сховав для вас назву чогось цікавенького в символах. Дивіться, є різні символи. Хмарка, начебто зірочка, квадратики. А також кожен камінчик повторює ці символи. Ну, наприклад, на літері Ша, ви бачите частинку зірочки і частинку прямокутника. Хто зрозумів, як виконувати завдання, можливо, давайте розпочнемо, а я думаю, всі інші підтягнуться, теж зрозуміють, що треба робити. Тобто шукаємо цей фрагмент на камінчику. Поїхали! Перша літерка, яка ж у нас буде, дивіться, начебто як хмарка. Шукаємо, де є частинка хмарки, на якому камінчику. Літера М перша, абсолютно вірно. Так, дивіться, частинка хмаринки є на літері, ой, вибачте, на літері М, правильно. Так, першу літеру зафіксували в голові, літера М. Яка ж буде наступна літера? Дивимося, знову частинку хмарки нам треба шукати, але щоб там була і частинка зірочки, тобто між ними якась літера. Хмарка і зірочка. І на якій це брильці намальовано? Хтось руку вже знайшов, хтось руку підіймає, то я не бачу. Підіймай, підіймай. Зараз давайте я дам кому? Давайте Кирилу. Кирил, а ну скажи, бо давно ми тебе не чули. А, правильно, літера А. Так, наступна. Де у нас зірочка та прямокутник? Хто знайшов? Так, ну що ж, ми знайшли у нас Лілечка. Знайшла, давай, Лілечка, кажи. Так, наверху є буква Ш, і там до споку має сирочку повалену. Правильно. Ви буква А, ну добавлю теж сирочку повалену. Так, ну ось ти правильно побачила, між зірочкою прямокутником літера Е, Ш знаходиться. Маш, у нас поки три літери, Ма, М, А і Ш. Наступна прямокутник та частинка, начебто трикутничка. Хто побачив, що це за літера? Хто знайшов прямокутник і начебто трикутника частинка? Даринка. А ну-ка, підняла ручку, кажи, Дариночка. Ти знайшла щось? Ні, мабуть, не знайшла. Добре, тоді Віра. А ну-ка, Вірочка, кажи. І. І, правильно, це літера І. М, А, Ш, І. Шукаємо п'яту літеру. Дивіться, це у нас частинка, наче трикутничка, та півкола. О, я вже знайшла. Частинка, начебто трикутничка і півкола. Так, ну що, хто у нас відповість? Давайте, Ізмайлова Софійка, кажи. Це буде літера М. Абсолютно вірно. Я думаю, Софія вже дізналася, що це за слово, так? М, А, Ш, І, далі Н. І остання літера буде яка? Машина! Абсолютно вірно. Це у нас машина. Так, а хіба ми з вами говорили про машини в Південній Америці? Говорили. Говорили? І що ж я вам розповідала про машини в Південній Америці? Ну, поки що непонятно, що ви розповідали. Тому що я нічого не розповідала про машини в Південній Америці. Бо насправді вони там
скажімо так, відсутні, бо в Південній Америці власного такого великого автопрому немає. Це в Америці, в Німеччині виготовляють, так, в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині роблять різні машини, у Франції, а в Південній Америці все привозять і купують. От, але досить довгий період до появи звичайних машин, яких ми звикли, головним засобом пересування в Америці були хто? Коні, звісно, це були коні. І на тій картинці зображені люди, яких називали конкістадори. Конкістадори. Чому їх так називали, як ви думаєте? Вони їдуть на конях. Абсолютно вірно, вони пересувалися на конях. Конкістадори – це насправді були іспанці. От, а ви знаєте, що саме іспанці, коли так відкрили Америку, і потім активно її почали заселяти. Тому ми знаємо, що вся Південна Америка розмовляє саме іспанською мовою. Про це ми з вами говорили вже. От, і до того в Південній Америці таких великої кількості коней не було, а саме іспанці, коли почали активно завойовувати ці землі, привезли сюди коней. І вони активно обжилися і почали тут існувати. Тобто саме конкістадорам Південна Америка завдячує, що тут з'явилися ось такі тваринки. Так, ну ось такі цікаві новини для вас принесли наші супергерої. Лілечка, що ти хотіла сказати? Так, Лілечко, зараз ми Лілечку включимо. Кажи, Лілечко, кажи. Я хочу сказати, що коли там вода, чи десяті люди несли королів, королів, вони пішли туди замок, а потім, коли стала війна, туди була велика хоста штука, і її всім ламали голови. Угу. Зрозуміла, Лілечка. Так. Так, ну що ж, да, Лілечка. Дякую тобі, дякую за відповідь. Дуже дякуємо, так. Ну, на завершення нашого сьогоднішнього уроку я би хотіла вам ще показати коротенькі відео про Південну Америку, а саме деякі цікаві факти, щоб ми згадали. От, і на наступний урок ми ще пройдемо одну країну досить цікаву і зробимо потім тест таки, подивимося, що ж ви пам'ятаєте про Південну Америку. Ну що, готові до перегляду, концентрація. І зараз потім буду задавати вам питання, тому будьте готові. Так, одну секундочку. Поїхали. Так, зараз вибачте, зараз на секундочки. Сьогодні поговоримо про цікавинки Південної Америки. Ми вже знаємо, що Південна Америка – це материк, розташований... А вам чутно добре чи не дуже добре? Чутно не дуже добре, на жаль, пані Дарина. Трошечки погано чутно. Добре. Зараз зробимо, щоб було добре чутно. Вибачте, одну секундочку. Нічого. Я розумію. Так, а ну зараз спроба номер два. Зараз послухаємо. Зараз поки що не чути. Зараз. Поки що не чути, пані Дарину, зовсім. Ага, то погано. Так, можете зараз мені посилання вислати, якщо що я продемонструю. Давайте так зробимо. Вибачте, дітки, за технічні моменти. Зараз ми швиденько зробимо. Можете, можете в чат прям. Я, мабуть, це буде швидше, мабуть, чи як. Мабуть, так, ми зараз. Прям до мене. Особисте повідомлення я.
Так, одну секундочку, вибачте, дітки. А, нічого, ну зараз... всі розуміють, що зараз інтернет, з інтернетом часто проблеми, тому. Все, надсилаю. Відео, зараз продивимося цікавеньке відео про Південну Америку. Все, є готовим? Так, зараз я дивлюся. Так, заходимо і буду демонструвати. Зараз, секундочку. Зараз в мене загружається воно. Угу. Поки у нас вантажиться, скажіть, будь ласка, вам сподобались завдання від супергероїв? Цікаві вони були? Зашифрували, так зашифрували, правда? Лія, тобі легкі були завдання чи ні? Так, ну що ж, я зараз буду демонструвати. Так, о, зараз я буду демонструвати. Так, зараз. Зараз, секундочку. О, так, ну що ж. Ми готові. Готові. Молодці. Включаємо. Супер. Ну все. Чудово. Привіт, малята. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікавинки Південної Америки. Ми вже знаємо, що Південна Америка – це материк, розташований в західній, південній і частково в північній півкулях планети Земля. На заході омивається водами Тихого океану, на сході – Атлантичного. На півночі – з'єднаний Панамським перешийком з Північною Америкою. Назву Америки стосовно цього континенту вперше застосував Мартін Вальдземюллер, нанісши на свою карту латинський варіант імені Америго Веспуччі, який вперше припустив, що відкриті Христофором Колумби землі не мають стосунку до Індії, а є невідомим до того часу континентом. Найбільша країна Південної Америки – Бразилія. Вона славиться пишними карнавалами та виступами різних шкіл самбо. Про це ми говорили з вами. Амазонка. Міжнародна річка в Південній Америці. Найповноводніша річка в світі. Її основні витоки – Мараньйон і Укаялі – беруть початок у перуанських Андах і об'єднуються в один потік, що тече на схід через Бразилію. Впадає в Атлантичний океан у районі екватора. Анхель – найвищий у світі водопад. Розташований на у тропічних лісах Венесуели. Названий на честь льотчика і випробовувача Джеймса Енджела, який у 1933 році під час польоту побачив цей водоспад. Загальна висота водоспаду 979 метрів. Щосекунди водоспад скидає 300 метрів кубічних води. Ла-Пас – місто, столиця держави Болівія. Ла-Пас розташований на березі одноіменної річки на висоті 3600 метрів над рівнем моря. Ла-Пас – найвища розташована столиця в цілому світі. Також у місті розташовано найвище у світі гольфове поле і найвищий у світі футбольний стадіон. Ла-Пас розташований у кратері згаслого кілька мільйонів років тому вулкану. Мачу-Пікчу – місто інків, розташоване в Андах на висоті… Ла-Пас ми ще з вами не чули, так? Побачили, що це найвисокогірніша… Та над долиною річки Урабамби в Перу. Мачу-Пікчу також називають містом в небесах, містом серед хмар, втраченим містом інків. Вважається, що місто було створене як священний гірський притулок великим правителем інків Пачакутеком. У наш час Мачу-Пікчу
Це одна з найбільш вражаючих визначних. І ми на цьому сьогодні зупинимося, ще деякі факти потім додивимося. От, але дещо нове, я думаю, ви точно дізналися. А що знали, вже повторили, тому що ми це вчили аж до Нового року. Я вам дуже дякую за сьогоднішнє заняття. Чекаю вас наступного тижня і до зустрічі. Па-па! Так, дякую вам, пані Дарино. Дякую всім, що прийшли. Не дивлячись на проблеми з інтернетом, все-таки всі попрацювали. Молодці, молодці. Дуже всім дякую. Так, і до побачення. Так, пока-пока. Пока-пока.